Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Екологічна безпека Тернопільщини під загрозою. Про це повідомив на брифінгу голова облдержадміністрації Олег Сиротюк. У наметі обласного штабу національної оборони, що на театральному майдані Тернополя, збирають речі і кошти на потреби військових. Що приховує стара тернопільська бруківка? Президент Росії Володимир Путін сьогодні до польоту у Відень вніс пропозицію до Ради Російської Федерації про скасування дозволу на використання Збройних сил Росії на території України. І уже завтра Рада Федерації російського парламенту має проголосувати за скасування цього дозволу. Такі дії президент України Петро Порошенко вважає першим практичним кроком задля врегулювання ситуації на Донбасі. Перемир'я між українськими військовими та бойовиками так званих Луганської та Донецької народних республік проходить не зовсім мирно. Сьогодні невідомі у Запорізькій області підірвали міст, а на Луганщині двічі підірвали залізничні колії. І вночі обстріляли блокпост сил антитерористичної операції на прикордонному пункті із Варене. Хоча начальник прес-служби Держприкордонслужби України Олег Слободян заявляє, що насправді цей блокпост розстріляли ще 21 червня. Також він зазначив, що наразі прикордонний пункт із Варене Луганської області на кордоні з Російською Федерацією залишається без контролю, повідомляє УНІАН. Екологічна безпека області під загрозою. За роки незалежності вперше розповіли про реальний стан справ. Непаспортизовані сміттєзвалища, токсичні відходи та очисні споруди. Підсумки підбивали на брифінгу голови обласної державної адміністрації Олега Сиротюка. На Тернопільщині гостро постала проблема екологічної безпеки області. Робоча група, що мала перевірити стан екологічної безпеки, підбила підсумки роботи. Трохи більше місяця знадобилося, щоб з'ясувати. Найгостріше стоїть питання сміттєзвалищ і твердих побутових відходів. В краї функціонує 838 сміттєзвалищ, з них лише 86 паспортизованих. Це трохи більше 10%. Ситуація, відповідно, катастрофічна в даному плані. Візьмемо лише вибірково кілька районів. Кременецький район функціонує 54 сміттєзвалища, з яких жодне не паспортизоване. В Ленівецькому районі функціонує 40 сміттєзвалищ, тільки два з яких є паспортизовані, двох населених пунктів – міське і сільське. Монастириський район – 32, паспортизовано лише сміттєзвалище міста Монастириська. Аналогічна ситуація в усіх районах області. Кажуть, проблема паспортизації виникає через бюрократизацію механізму одержання паспорта. Однак сама лише готовність документації проблему не вирішить. Потрібна переробка твердих побутових відходів. Складна сьогодні ситуація із вивезенням сміття з міста Тернополя. Подібна ситуація зі схемою санітарної очистки. Лише 1% населених пунктів їх має. Немає жодної інспекції з благоустрою, каналізаційні очисні споруди або не працюють, або відсутні. Функціонують лише в заліщиках. Щоб почати вирішувати ці питання, у рамках роботи робочої групи підготовлено проєкт програми охорони природного навколишнього середовища області, який врахує усі проблемні питання. Програма передбачена період 2014-2020 років, 2014 по 2020 рік. Проєктом програми передбачено фінансування, загальний обсяг фінансування майже 83 мільйони гривень, з державного бюджету 67 мільйонів. Коштів обласного бюджету 4,8 мільйона гривень, а також кошти районних бюджетів, сільських та з інших джерел. Дана програма зараз на завершальній стадії. Також на сьогоднішній день на території області досі зберігається 17 тонн заборонених до використання отрутохімікатів. Можливо, їх вивезуть вже цього року. Попередньо з території краю вивезли 360 тонн отрутохімікатів. Однак, вважає голова облдержадміністрації Олег Сиротюк, найбільшу небезпеку несуть сміттєзвалища. Наше спілкування, зокрема, з жителями, наприклад, Малишівець,
які безпосередньо межують сміттєзвалищем, говорить про те, що за часи Радянського Союзу і перші роки незалежності фактично був безконтрольний вивіз чого тільки завгодно. Малишівецьке сміттєзвалище, і там, напевно, що важко уявити, що тільки там не знаходиться в глибині, в товщі сміття, яке накопичилося з 1977 року. Там, напевно, що вся таблиця Менделєєва, яка вже в процесі реакції між собою. Щоб вберегти наступні покоління від екологічної катастрофи, потрібно будувати сучасні сміттєпереробні заводи, які перероблять усе сміття, що за ці роки було завезене на сміттєзвалища. До речі, у багатьох країнах сміттєпереробна галузь – одна з найбільш прибуткових. Як ми повідомляли раніше, громада Тернополя постала проти забудови парку Загребелля. У суботу активісти більше як 10 громадських організацій зламали паркан, яким була обгороджена територія будівництва. Земельну ділянку у тимчасове користування місцевому будівельнику передали восени 2013 року. У розпорядженні вказано, що тут не можна проводити капітального будівництва та рубок лісів. Активісти звернулися до правоохоронних органів з проханням вплинути на забудовника. Голова обласної державної адміністрації вважає, що на звернення мають терміново відреагувати правоохоронні органи. Маю лише інформацію на даний час і засоби масової інформації про подані проблеми. Знову ж таки, є, якщо не помиляюся, два кримінальні провадження в даній частині, пов'язані з різними етапами цього будівництва. Знаю, що будуть призначені додаткові експертизи. В даній частині ключова позиція має бути правоохоронних органів. Незаконні будівництва мають бути зупинені, нанесені збитки мають бути відшкодовані, винні особи мають бути покарані. Питання до правоохоронців, оперативності роботи і реагування на дану інформацію. Тому що попри стурбованість громадськості і та інформація, яка існує, вона потребує швидкого оперативного реагування людьми, які за це відповідають, власне, правоохоронної системи. Кримінальні провадження порушені, одне вже на досудовому етапі, деякі з них порушені фактично в ці дні. З 20 червня у наметі обласного штабу національної оборони, що на театральному майдані Тернополя, збирають одяг, взуття, спорядження і кошти на потреби військових. Обласний штаб нещодавно створили громадські та політичні організації міста, щоб допомогти тернопільським солдатам у підготовці до участі в антитерористичній операції на сході України. Скарбник Микола Крук уже мав досвід зі збору коштів. Під час Майдану він також відповідав за скриньки з грішми. Сьогодні тернополяни не надто активні, розповідає чоловік. Про суму понад 200 тисяч гривень за один день 21 лютого можна тільки мріяти. Проте пан Микола тішиться і тим, що є. В п'ятницю одноразова була пожертва від Стаюри 10 тисяч Володимира і від іншої громадянки 1200. В скриньку перший внесок в п'ятницю був 60 гривень, 50 плюс 10. В п'ятницю ми скриньки не відкривали, тому що нема сенсу. Тоді в суботу, в неділю, в понеділок, як бачите, результат, скільки там є грошей. Депутат обласної ради Володимир Стаюра був серед ініціаторів створення обласного штабу національної оборони. Розповідає, що у них є вся інформація про потреби військових Тернопільщини. Про це їх інформують керівники батальйонів. Зараз першочергові задачі – це, власне, бронежилети класу 4+, і ми будемо їх закупляти в першу чергу. Є і кевларові каски, і прилади нічного бачення, і тепловізори. Тобто армія потребує надзвичайно багато речей. Інформації про штаб ще небагато, тому запускатимуть соціальну рекламу, розміщуватимуть її на сітілайтах. Планують такі штаби створити у районах. Також зі скриньками збиратимуть грошову допомогу на місцевих підприємствах. Чи згідні ви допомогти військовим і чи потрібна ця справа? Згідний, обов'язково. Тільки невідомо потім, куди ті кошти діваються. Всіх це турбує дуже. Тут обов'язково долучитись. Обов'язково. Інакше не можна. Хто, як не ми,
такий девіз. Ми вважаємо, що потрібна допомога – це кожного обов'язок. Допомогти військовій, допомогти в країні в цей момент такий складний для всіх і для країни, зокрема. Ми долучилися по мобільному, 565 неодноразово пересилали. Я вважаю, що це повинні зробити всі, виконати свій конституційний громадянський обов'язок, перерахувати кошти. Представники обласного штабу національної оборони наголошують, що кожна копійка у них буде на обліку і сподіваються, що таких проблем, як із коштами Майдану, не буде. Це все є неправда, дуже шкода, що люди, які в більшості, зараз люди, які не приймали в цьому участь, зараз на нас леють бруд. І ми, як єдині, скажімо, які, власне, звітували, через то на нас, скажімо, якраз це і є. Ми розуміємо, що інші організації, це і самооборона, і правий сектор, і УНСО, які збирали кошти, всі би мали відзвітувати, скажімо, так, як звітуємо ми, тому що ми старалися, щоб в нас була бухгалтерія. Щоб ми це, власне, не повторювали, ми залучили тих людей, в першу чергу, які дуже, ну, будемо так відверто говорити, десь були незадоволені тими речами, щоб вони цим займалися. Довіряють, не довіряють, я не знаю. Я сказати, безпідставно звинуватити в когось я не можу, я не маю права такого. Дуже би хотілося, щоб в Україну все-таки прийшов мир, але ми розуміємо, що якщо ми хочемо миру, ми мусимо бути готові до війни. І далі про потреби захисників вітчизни. Батальйону територіальної оборони Тернопільської області, який дислокується на базі колишньої військової частини, необхідні бронежилети, кевларові каски та сучасні засоби зв'язку. Це на сьогодні першочергова необхідність, наголошує командир батальйону територіальної оборони Тернопільської області підполковник Ігор Ларін. Більшість військовослужбовців батальйону – добровольці. Наразі військові щодня тренуються. Підготовка якісна, відповідає вимогам часу, запевняє Ігор Ларін. Формується військова частина. Ми будемо виконувати завдання в першу чергу на теренах області. Ми для цього і призначені. Якщо в когось виникають такі сумніви щодо термінів, а особливо якості бойової підготовки, щодо навантаження, ми про це знаємо. Але в людей створюється враження, що їх дуже швидко і дуже наполегливо для чогось готують. Зауважу, це нормальна бойова підготовка. Не наша провина, що раніше солдат стріляв 12 патронів за 2 роки служби. Ми їх дійсно готуємо, але ми не готуємо їх на схід. В будь-якому випадку і те, що ми шукаємо засоби захисту, бронежилети і наголошуємо на це – ми просто чітко розділили. Є першочергові проблеми, є другорядні проблеми. Ми зараз вирішуємо першочергові проблеми. Особовий склад, солдати, сержанти мають бути в першу чергу захищені, в другу чергу навчення. Разом з тим, треба пам'ятати, це військова частина. І все залежить від обстановки, яка складається в країні. Міська рада Дрогобича Львівської області відмовилася приймати чоловіків-переселенців зі Східної України. Там надаватимуть притулок лише жінкам, дітям, старим і хворим людям з регіонів, де зараз небезпечно. Бо вважають, що здорові чоловіки зі Сходу повинні залишатися на своїй землі і захищати її від терористів. Чи може перейняти таку ініціативу Тернопіль, ми дізнавалися у працівників соціальних служб. Я знаю, що Дрогобич таке прийняв. Я знаю, що і у нас благодійний фонд, який займається прийомом сімей переселенців, теж поставили таке питання про те, що ми приймаємо жінок з дітками, приймаємо пенсіонерів, приймаємо тих, хто потребує особливої уваги, а чоловіки такого здорового, працездатного віку, які дійсно можуть захищати країну, захищати свою сім'ю, родину, знаючи, що сім'я знаходиться в безпеці, ну, то, звичайно, вони повинні виконувати свій обов'язок. І я розумію тих чоловіків, які приїжджають і привозять сюди жінку, тому що вони так само хвилюються, вони хочуть бачити, де вони дружину з дітками поселили, хто ними буде опікуватись. І коли вони облаштували побут
налагодили своєї сім'ї, я думаю, що вони можуть виконувати цей обов'язок. Кардинальної відмови у нас немає, цього не може бути. Особливо це стосується державної установи. Всі, хто до нас звертається за допомогою, всі, хто до нас приходить, ми всім надаємо допомогу і інформаційну, і психологічну. І дуже багато є телефонних дзвінків, які з Східної України, де розпитують, на яких умовах можливо приїжджати, яка може бути допомога. Від державних структур такої заборони не може бути. Це може просто відмовитися ще громадська організація чи благодійний фонд, які цим займаються. Вони, як об'єднання громадян, можуть це зробити. І далі інформація від правоохоронних органів. Тернопільські міліціонери відкрили кримінальне провадження щодо лікаря, який погодився зробити аборт 15-річній дівчині за $250. Співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління МВС України в Тернопільській області спільно з прокуратурою задокументували факт вимагання та отримання неправомірної вигоди, вчиненого завідувачем гінекологічним відділенням однієї з районних лікарень області. За 250 євро медик погодився зробити операцію зі штучного переривання вагітності неповнолітній. До завідувача гінекологічного відділу однієї з лікарень району звернувся місцевий житель з проханням допомогти зробити аборт його знайомій. Лікар, обслідувавши цю дівчину, погодився, і не зупинило лікаря те, що його клієнтці, так звані, було лише 15 років, тобто вона була неповнолітньою. За свої послуги лікар також та укриття факту вагітності попросив в цього чоловіка, який до нього звернувся, 250 євро. У перебіг подій втрутилися правоохоронці. Ласого до грошей медика взяли на гарячому під час того, як клав до кишені обумовлену суму грошей. Факт отримання неправомірної вигоди зафіксували оперативники. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Дії завідуючого кваліфікують за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Триває досудове розслідування. У Тернополі триває ремонт доріг і тротуарів. Старе покриття замінюють на нове. Але чи завжди нова плитка ліпшої якості, ніж та, що була раніше? І чи має вона історичне значення? Наша знімальна група цікавилася думкою істориків та жителів міста. На місці натуральних плит із старебовлянського каменю у центрі на тротуарах бульвару Шевченка вимощують бетонну плитку. Зараз знімається, складається на зберігання, а в подальшому, якщо буде потреба, використати її чи в парках, чи на будь-яких інших територіях, нам може використовувати. Чи для потреб ЖЕКів, для вимощення якихось ділянок біля будинків, чи на парковій території, чи на зупинки громадського транспорту, тобто по потребі. Але на все це буде задокументовано, все це зможете подивитися. Тернопіль – місто, яке своє первісне обличчя втратило під час Другої світової війни, адже було повністю зруйноване. Проте залишки старого Тернополя ще можна відшукати. Збереглися шматки доріг із бруківкою, кладеною ще за часів Австро-Угорщини. Колишня вулиця Міцкевича, а зараз бульвар Шевченка, а також Сагайдачного. Перші вулиці у центрі вимощені бруківкою, або, як тоді казали, косткою. Є інформація про те, що в 1878 році там були впорядковані бордюри старобовлянського каменю. А в 1911 році була вимощена бруківка, ну, напевно, що якщо не схожа, то десь дуже близька до тієї, яка є під нашими ногами. Також є інформація, що в 1929 році вулиця сучасна В'ячеслава Чорновола, тоді Залізнична, Горбата, Агінора Глуховського, багато вона мала назв, також була впорядкована, було встановлено костку, камінь. Тернопільська бруківка пам'ятає чимало подій з історії. Це чи вистояла вона, коли у місто почали в'їжджати танки? Бої були неймовірно страшні, і, як згадувала пані Ірина Максимів, що не було жодного тротуару, не було жодної рівної дороги. То можемо собі уявити, після 44-го року розбомблене місто з воронками величезною кількістю, то, ну, напевно, що не лишилося нічого. Тож про те, скільки років старій бруківці, існують різні свідчення. Що думають з приводу заміни старого покриття на нове тернополяни?
кожен день тут ходити. В принципі, ми тут навчаємося на євростудіях, так що не знаю, ми вже привикли тут. І не знаю, для чого це все просто наново міняти. Ліпше би дороги краще зробили. Гроші непонятно на що. Треба, а що ж? Інакше яка думка? Люди повинні ходити нормально, не спотикатися. Натуральна плитка, вона теж вивітрюється, погано зроблена і так далі. Але можна робити, стає краще, красивіше. Бачите, оця бруківка, це ще австрійська бруківка. Витримала війну, танки. Оця, де вона все витримала. От її рухати не можна. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. На все добре.